Цього року на тлі карантинних обмежень у світі українці подорожують своєю країною значно більше, ніж торік. Через пандемію туроператори почали більш пильно дивитись на внутрішній ринок, зокрема, шукати нові готелі та розвивати досі не дуже популярні напрямки. Тож, які варіанти подорожей щодо найближчих відпусток обирають українці, вирішили з'ясувати наші журналісти. Звичайно, що туризм постраждав від ковіду, зв'язку з тим, що є багато обмежень, потім платоспроможність людей впала, і тому звичайно, що ці поїздки трошки є якби проблематичні. Але в зв'язку з тим, що закриті кордони, звичайно, що багато українців подорожує по Україні, це якби плюс. Плюс ще зменшення вартості проживання в більшості регіонів, які привабливі, це теж якби грає плюс на розвиток туризму. Головна проблема відпочинку в Україні, стверджують працівники сфери туризму, відсутність якісного сервісу, контраст між очікуваннями та реальністю. Замість Туреччини в Карпати фахівці відзначають на другому місці за популярністю серед внутрішніх маршрутів після морських узбережж Західна Україна. На третьому – столичний регіон та, власне, Київ. За даними соціологів, минулого року Київську область відвідали понад 5 мільйонів туристів. Українці, для яких ціни на морських і в карпатських курортах є зависокими, подорожують у відомі їм мальовничі місця самостійно – автівками з власними наметами замість готельних номерів. Сторонньому оку Україна відкривається несподіваною, цікавою, непередбачуваною, автентичною, стверджує жителька Хмельниччини. Вікторія розповіла, як увесь свій вільний час подорожує з чоловіком саме Україною. Чоловіком дуже багато мандруємо, особливо Україною. Дуже полюбляємо і Драгобрат, і Яремче. Взагалі я просто дуже люблю Україну, але в зв'язку з карантином ще стала любити більше. Ми дуже багато знаходимо зараз цікавих місць. Дійсно, в нас дуже гарна країна, можна здивувати навіть туристів за кордону, я вам хочу сказати. І зараз з чоловіком взагалі шукаємо якісь цікаві маршрути, так скажемо, складаємо на літо. Пораджу, напевно, станція Дуга, Шацькі озера, Світязь, Шацик, Пульма, Таврія, Кінбурська коса, острів Джерелгач, Бакота. Дуже багато місць, насправді. Іноді самі дивуємося, наскільки в нас гарна країна. Карантинні обмеження вдарили по бюджетах світового туризму. Сфера відпочинку зазнала змін та збитків не тільки в Україні. Перебудовують відносини з туристами уряди та оператори. Зокрема, у найпопулярніших країнах регіону – Туреччині, Єгипті, Греції. Між тим, кількість внутрішніх відпочивальників в Україні може зрости, і внутрішній туризм матиме значно більше перспективи швидко розвинутися, ніж виїзний. І така тенденція спостерігатиметься по всьому світу. Даніела Дан, новини «Правда тут».